Керівництво Закарпатської обласної ради разом з представниками австрійської фірми обговорили перспективи співпраці у туристично-рекреаційній та транспортній галузях краю. У центрі уваги зустрічі – розвиток регіону, який базується навколо розширення можливостей Ужгородського аеропорту. Йдеться про розвиток територій довкола Литовища з прицілом на побудову бізнес-центрів, офісів, виставкових центрів, конференц-залів, туристичних центрів та простору для працівників IT-сфери. На думку гостей, аеропорт в Ужгороді може стати хребтом розвитку області. Першим кроком для цього має стати написання відповідної концепції, яка б передбачала ланцюговий і поступовий взаємопов'язаний розвиток навколишніх територій. У свою чергу, голова Закарпатської облради Володимир Чубірко наголосив, що наразі небо над Україною закрите, тому аеропорт хоч і має дозвіл, але фактично не функціонує у напрямку перевезення пасажирів. Він також зауважив, що фактично Ужгородське литовище, яке є комунальним підприємством облради, починається в Україні і завершується у Словаччині.